За це скликання парламенту я багато разів задавав питання уряду. Сьогодні, очевидно, останнє питання цьому уряду у цій Верховній Раді. В новій Верховній Раді ми так само будемо вимагати від уряду, щоб вони не грабили людей, щоб були нормальне життя. І тому до мене традиційне до вас питання. Ребята, коли ви зробите, щоб для людей були доступні тарифи? Невже ви не бачите, що та політика ціноутворення в комунальному секторі привела до поразки? 70 мільярдів гривень заборгованість по комуналці. Кожна третя сім'я в Україні не може заплатити за комуналку. Порядок надання субсидій, який ви вигадали, дітей треба виписувати з хати, щоб отримати ту субсидію. Люди фактично не мають інвестицій в енергомодернізацію, в оновлення основних фондів житлово-комунального господарства. Невже ви не розумієте, що сліпе виконання вимог Міжнародного валютного фонду – це дорога до колапсу? Коли ви нарешті почнете проводити ту політику, яка дає можливість для розвитку, для модернізації і щоб люди...